Буковинців просять передавати показники лічильників самостійно. На час карантину контролери Чернівці обленерго не обходитимуть оселі споживачів електропостачання, аби збирати дані. Дистанційно передавати показники можна декількома способами: до прикладу, подзвонити у кал-центр компанії за номером, який ви бачите на екранах. Він працює цілодобово та без вихідних. Також можна скористатися інтернет-сервісом мій кабінет, надіслати смс-повідомлення з показниками лічильника на номер. Двадцять або ж зателефонувати до абонентського відділу місцевого рему. Нагадаємо, показники лічильника потрібно подавати в останній день календарного місяця. Мар'яна Орещук, Чернівецький промінь.